всі оперують таким поняттям, як друга хвиля. Друга хвиля коронавірусу – це, ну, такий побутовий сленг, розумієте? А насправді іде осінньо-зимовий період, в який завжди будь-які віруси, вони діють більш жорстко, більш небезпечно, і це було завжди. Зараз іде осінньо-зимовий період. Закінчиться період, коли ультрафіолет був природнім лікуванням, да, і послабленням цих вірусів. Тому не друга хвиля, а гарантоване збільшення захворювань в осінньо-зимовий період. Крапка. І це означає, що зараз ми мусимо віддати собі звіт, що ситуативними речами, коли 24 мільярда на рахунку МОЗу, що можна гривень, що можна витрачати, і вони не витрачають, так не можна.